Якщо ви соціально відповідальна людина, то можливо краще ж точно. Але якщо є таке бажання, є така можливість, тому чому в ній? Тобто я не проти справжньої. Зараз в світі все штучне. Все. Давайте хоча б ялинку поставимо справжню. Живу, тому що вона має гарний запах. Та звикли. З самого дитинства маємо живу ялинку, тому так і ставимо. Якщо живу, то, мабуть, тільки гілочки я б вибрала. Я не хочу рубати ялинок. Як принесеш такий запах, така радость, Новий год. От що ялинка жива, я приносила. А тут поставимо, як-то ну, не така радость. Може, і не можна їх, ну я люблю живу. Зараз кожного року я закриваю свою сесію. Але взагалі, коли ця сесія закрита, вже справи відходять на інший план, то звичайно це зустрічі з сім'єю, з родиною, з друзями. Ну, коли я працювала, відмічали на роботі і в кругу друзів. А зараз це вже складно. Обов'язково фільми, вечора на хуторі поблизу Диканьки. Це постійно. Вечір засиджуємо, на другий день приходять онуки, діти в гості. Збираємося, допустимо, мої там сини, внуки, в мене правнуки. Збираємося, відмічаємо ми Новий рік. Виходиш 1-го числа на вулицю і прям в сніг ціляком. А якщо немає снігу, ну тоді я не знаю, що робити. Можна в калюжу. Зразу то овсянку після Нового року. Зразу. Більше мінералки пити, та й все. Потрібно просто потім вести свій режим в норму, і все воно прийде в норму через деякий час. Треба менше їсти солодкі до алкоголю, і буде все добре.